І взагалі у Заліска з'явилося дуже багато цікавих ідей. Тепер нам треба змінити законодавство України для того, щоб більше ніякі залізки не постраждали від свого незнання. Так склалось, що в цей день народились багато людей, так само, як і в інші траурні для України дати. В суботу вся мережа була заповнена різними святкуваннями, в тому числі днів народження, весіль, вечірок, розважальні заклади, нічні клуби та ресторани працювали. Ті ж самі телеканали, які зараз з обуренням експлуатують цей інфопривід, в суботу транслювали гумористичний контент. Виникає питання. А чи можемо ми запитувати щось по факту з тих, коли на законодавчому рівні все це дозволено? Ну, коротше, там, давайте закон якийсь придумаємо, чи щось, я не пам'ятаю. Ну, коротше, слухати Залізка дуже важко. Це прекрасно. Ви знаєте, от прекрасно. Але от мені цікаво, ну, от буде у нас закон. От Залізко відкривав, наприклад, правила дорожнього руху і читав, як треба взаємодіяти пішоходам, в тому числі, з транспортними засобами на дорогах. І догадаю, не читав. Хоча є правила дорожнього руху, так? Питання в тому, що якщо ти говориш, мені треба якийсь там закон, який буде передбачати, я переконана, що Залізко дуже багато законів не знає. Там, закон там про декомунізацію, чи про кримінальний кодекс не читав і так далі. Він просто не в курсі. Тому говорити, що давайте придумаємо закон, це все вирішить, ні, це не вирішить. Вирішить якраз нормальний підхід до освіти.